ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас! Між Хмельницьким та Альянсом міст Шовкового шляху підписали меморандум про співпрацю. Цей документ передбачає співробітництво у сферах економіки, торгівлі та бізнесу. Також, за словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, співпраця торкнеться культурних зв'язків між обласним центром та спорідненим йому за видом діяльності китайським містом Іу. Ми, власне, більше познайомилися з містом ІУ, яке дуже схоже на Хмельницький, тому що це логістичний центр і місто, скажімо так, місто-ринок, да? Місто, яке торгує з понад 200 країнами світу. Говоримо про створення площадок. В ІУ це, скажімо, окреме місце, площадка для торгівлі. В Хмельницькому це початок проєкту індустріального парку, 90 гектарів, вулиця Вінницьке шосе, де ми так само плануємо виробництво, плюс логістику, і під виробництво логістику далі планувати торгівлю, в першу чергу міжнародну торгівлю. Одна з основних цілей цієї ініціативи – це допомога спілкування між країнами. І ми сподіваємося, що посередництвом обміну продукцією ми зможемо зробити наші народи ближчими. І зможемо познайомити китайських громадян з українською продукцією, і українських громадян з китайською продукцією. І тому ми сподіваємося, що, наприклад, місто Хмельницький, як місто, яке активно займається торгівлею, зможе бути одним із центрів такої співпраці. Сьогодні стартував флешмоб «Тиждень безпеки дорожнього руху». Його спільно організували патрульна поліція Хмельницької області з міською громадською організацією «ХАЛК». Акції спрямовані на те, щоб водії та пішоходи дотримувались правил дорожнього руху. З 12 по 18 листопада в Україні проходить «Тиждень безпеки дорожнього руху». І в рамках даного тижня ми хочемо акцентувати увагу все ж таки людям дотримуватись правил дорожнього руху. Адже у нас в місті є декілька місць таких концентрацій ДТП. Це, от як ми зараз бачимо, біля Темпа на проспекті Миру, біля Лебідь-Плази і біля міської лікарні на Шевченка. У нас місця, де люди перебігають дорогу в невстановленому місці. На превеликий жаль, це дуже часто закінчується дорожньо-транспортними пригодами. І сьогодні спільно з громадською організацією «ХАЛК» ми все ж таки акцентуємо увагу наших людей про те, що не можна перебігати на встановленому місці. Потрібно берегти своє життя, адже дуже часто можна, як ми бачимо, добігатись і потрапити під автомобіль. Від сьогодні до 30 листопада рух за 4 тролейбусними маршрутами в обласному центрі буде скасовано. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, рух за тролейбусними маршрутами буде відсутній з 8 до 17.00. У зв'язку з проведенням робіт із омоложення дерев на Староконстянтинівському шосе на ділянці від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Через це буде знеструмлено та частково демонтовано контактну мережу. На період виконання робіт тролейбуси маршруту номер 17 здійснюватимуть об'їзд вулицею Степана Бандери. Рух тролейбусів за маршрутами номер 1, 1А, 3 та 10 скасовано. Також буде змінено рух автобусів номер 22, 24А, 30, 32, 46А та 47. У Хмельницькому завершився 5-й ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального камерного хору Ігор Цмур. За його словами, цьогоріч до Хмельницького приїхали кращі хорові колективи зі всієї України. Далі Тетяна Ворожцова. На сцені органної зали Хмельницької обласної філармонії камерний хор «Київ». Це третій завершальний день фестивалю хорової музики «Співоча асамблея». Хор представив українську духовну музику 5-х століть. Я вдруге на фестивалі, дістаю велику порцію задоволення від колективів, які приймають участь. Це, напевно, найважливіше, оскільки вони в переважній більшості дуже високого рівня професійного. Тим самим збагачується публіка інформацією про нові твори, скажімо, я так сподіваюся, сьогодні від концерту Київського хору і на чолі з Миколою Гобдичем. Думаю, що там без сумніву постійний, стабільний, високий рівень,
і дуже багато авангардних творів. За словами відвідувача фестивалю Миколи Катрича, цьогоріч на фест завітали нові колективи. Львівський колектив, велика чоловіча капела «Дударик» вразила своїм широким репертуаром, зокрема там твори від середньовіччя, барокко, класицизм і аж до сучасності. В основному вони представили якраз духовні твори. Рівень виконання, чистота звучання, віковий склад колективу просто вражає. Цьогорічна співача асамблея ювілейна. Фестиваль проходить раз на два роки. За словами організатора Ігоря Цмура, рівень виконавства, вокальної майстерності артистів і самих колективів змінився. Якщо починаючи з першого фестивалю, я пам'ятаю, пригадую, ми починали, намагались зробити фестиваль за рахунок більше хмельницьких колективів, то хорових, то тепер ми маємо можливість розвиватись і ми запрошуємо найвідоміші, найгучніші імена. Ми розвиваємось і дуже приємно те, що нам вдається збирати дуже великі потужні хорові колективи з видатними майстерними досягненнями. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» став переможцем Європейського кубку «Амбекап» у Литві, повідомляє тренер клубу «Буревісник» Олександр Мігунов. На цих змаганнях хмельничани перемогли команди Литви, Латвії та Росії. А двох наших гравців відзначили у двох номінаціях. Ярослав Адамович визнаний кращим нападником, а Сергій Приян – кращим півзахисником. Наразі це всі новини. Побачимось.